Чи бути слов'янській кераміці на російському ринку? Це питання намагалися розв'язати на спільному засіданні Краматорського відділення торгово-промислової палати і підприємців-кераміків. Обговорювали проблеми, які наразі хвилюють всіх без винятку підприємців галузі. У тому числі йшлося про зміни вимог ринку Євразійського Союзу до керамічної продукції. У Слов'янську чимало кераміків, які працюють на російському ринку. Отже, питання це вкрай актуальне. Наши керамисты обсудили вопросы, связанные с фарфоровой войной с Россией. Оказалось, что действительно проблема, скорее всего, у производителей и у качества нашей продукции, о неготовности керамических предприятий выпускать продукцию, которая бы соответствовала требованиям российского рынка. Поэтому в результате этого заседания мы пришли к такому выводу, что нам необходимо разобраться, какие требования Россия готова предъявлять к продукции, экспортируемой из Украины в Россию, что нужно изменить в производстве керамической продукции, чтобы соответствовать этим требованиям. Но основное все-таки, на мой взгляд, это борьба России, как всегда, они пытаются защитить свои рынки, своих производителей. Это львиная, на мой взгляд, так сказати, причина, тому що це виникло. Більше двох годин тривало засідання. На ньому висловлювалися різні думки від представників міської влади, торгово-промислової палати і, власне, підприємців-кераміків. Детальніше про ситуацію та шляхи її вирішення дізнавайтеся з наступних випусків на нашому каналі. Стежте за нашими анонсами.